Oh, yeah. Соломія, дякую з 91-м і з поверненням на наш канал. Доброго вечора. Доброго вечора, шановне панство. Ну що, друзі? От і прийшов нарешті той пізній вечір неділі, коли ми з вами готові розпочати Sherlock Holmes The Awakened. Гру, яка в останньому донейт-голі, і гру, яку ми із вами з задоволенням пройдемо. Гра від української студії, яку ми з вами розпочинаємо вже і зараз, і будемо дивитися і спостерігати за тим, як будуть в нас
відбуватися події протягом сьогоднішнього стріму 30 і вбивця, садівник подальшої гри. Ктулху КІКW, Каппа, доброго вечора, пані та панове леби, добролебед солка. Дякую, пане Богдатіс. Буду сподіватися, що вбивця не Ктулху садівник. Хоча насправді Ктулху був би крутим садівником, враховуючи скільки в нього мацачків і скільки в нього є можливостей тримати ножиці і все, що необхідно для садівничих дій. Поки я говорю, скажіть мені, чи окей зараз мій голос на фоні гри, чи потрібно зробити трошечки голосніше, трошечки тихіше. Тому що я тут з налаштуваннями побавився, все, що стосується там відео і так далі. Налаштував трошечки тихіше гру. Давайте десь ось так тоді спробуємо, тому що це єдине, що я не можу відбалансити самостійно. Давайте десь ось так спробуємо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, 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 два, три, раз, два, три, раз, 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 два, три, раз, два, три, раз, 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 раз. Що скажете тепер? Добре? Чи ще трошечки тихіше робимо гру? Єдине, що треба з вами налаштувати перед тим, як ми зануримося у цей всесвіт. Варто додати голос. Мені простіше, ніж додавати свій голос, просто зробити трошечки тихіше гру. Думаю, можна ще трохи, що собі, як звучна гра. Ну давайте десь тоді ось так зробимо. Давайте тоді ось так скинемо налаштування, нехай гучність буде отакою. Раз, два, три, раз, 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 два, три, раз, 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 два, три, раз, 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 два, три, раз, раз. Окей, тоді давайте так і стартувати, а якщо що, то вже в процесі будете казати. Єдине, до речі, у мене ще питання, що я не знав, чи вам залишати, чи ні. Дивіться, гра повністю українською. Чи хочете ви субтитри українською? Вам потрібні саби, якщо гра і так українською? Чи забираємо саби? Що скажете? Як на мене, саби майже завжди добре, тому що саби там вилізають знизу, вони набагато екрану займають. Краще залиш, найбудуть. Все, питань нема. Нова гра. Полетіли. Ой. Найбудуть. Все. Саби залишені. Доброго всім ще раз вечора. Радий разом із вами зануритись у всесвіт Шерлока Холмса і у всесвіт Ктулху. Ми з вами пройшли майже всі частини Шерлока і отримали від них задоволення. І сподіваюся, що ця гра також залишить нам в голові приємні спогади. Гарного всім вечора, неділі, полетіли. Розділ перший. Морок над Лондоном. Мені вже подобається. Dr. Watson, would you kindly close the door behind you so that we can limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days? My apologies, Mr. Holmes. I found myself rather taken aback. I saw tidier houses in war-torn Afghanistan. Are those my surgical needles? I ran out of tacks and the matter required immediate attention. Was that my supper? Plainly not, for I was the one who ate it. I set it aside for this evening. And for that I am grateful. Is that my bed? Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question? Namely, the whereabouts of today's newspapers. They are the key to everything. The newsboy is usually reliable. Medically speaking, I often find that the key to everything is good sleep. In a bed. Your papers are here, on the table. Let us see what the postman brought today. Ого. О. Це біда.
This mess is getting out of hand. What will the landlady think? Місіс Хадсон, думаю, що нічого поганого нам не скаже. Скільки я розумію, то об'єкти, як і в попередніх частинах, мають підсвічуватись. I'm close, I know it. I just need one more piece to crack the case. Лорд Роберт Ропт. Пограбували в нас хлопчика. Привіт, недільний стрім. Це дуже класно, якраз під ром з тоніком. Моя повага. Моя повага. Пане Ленспір. Щоб вам добре жилось. Боже ти мій. Чого ж так страшно? Ну, це вже більш схоже на реальність. Your order from Barnes' bookshop has arrived, Doctor. Barnes insists on delivering the books to our door, even though we could easily walk to his shop. Напруга між Англією та Швецією значно загострилася після серії неприємних інцидентів, які склалися під час візиту до Лондона шведської принцеси Ільдур. Головним скандалом був провал британської дипломатичної служби після загадкового зникнення особисто охоронця принцеси. Чоловік, який багато років був наближеним до принцеси Ільдур, скористався вільним часом, щоб погуляти Лондоном пізно вночі і не повернувся. Речник поліції запевнив журналістів «Вісника», що охоронця обов'язково знайдуть, адже він є яскравим представником скандинавського народу. Такого чоловіка швидко помітять або інші відвідувачі джентльменського клубу, в який він пішов, або ж милі голубоньки, які їх там утішають. На дворі в нас 1882 That's good рік. gossip. All of it uninteresting. Окей. А це що за лист? Вагель. Another letter from Werner. I never reply, but they keep coming. Окей. I don't see the Strand. Where is it? Pardon me? I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men. The missing paper cannot be a coincidence. That's preposterous. My dear fellow, life Пане is Рокахолікс, 13. anything which the mind of man can invent. Well, life used your newspaper to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery this morning, I disposed of it. But in lieu of the Strand, perhaps I can deliver you something equally tantalizing. I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who... No, no, that will not do. Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody has collected the dustbin. А чи є тут щось на кшталт журнала? Ага. Тут, як і в попередніх частинах, у нас є усе. О боже, які вони милі. Окей. Колись тут ми з вами будемо поєднувати різні версії того, що відбувається. У нашій ранковій пошті була книга для Ватсона. Вона придбана в пана Барнса, а він, як правило, доставляє усі книжки самотужки. До книги кріпилася візитівка Барнса. На ній вказано адресу його книгарні. Вона прямо за рогом. Окей. Я думаю, що поки що не будемо перевдягати нашого Шерлока. Хай буде максимально автентично. Вітаю, пане Михайло, чат, усім доброго вечора, гарного етеру. Дякую. Думаю, що з такою грою в наш етер буде просто чудовим. Шерлоки поки що не розочаровували жодні зі своїх версій. На дворі дощі, тож варто вдягнутись по погоді, відкрийте і прогляньте гардероб. О, все ж таки не потрібно буде
залізти в гардероб. Боже тобі. Як офіційно. Ну, думаю, що... Блін, вишиванка, вона взагалі захищає від будь-якої погоди. Але не будемо мочити вишиванку. Давайте з вами візьмемо пальто. Якраз вітровий плащ. Підійде. Щоб щось на голову бажано було вдягнути. О, ну це взагалі класік. Піде. Я думаю, що окуляри нас не цікавлять. Це нас поки що не цікавить. Синці і все решта будемо собі вже малювати пізніше. Ніватсон. Хоча вас насправді теж можна трошечки утеплити. Ну це Шерлок і Ватсон. Піде. А що тут? Тут все зачинено. Як мені подобається, як справа знизу крутиться миле оченятко. Бейкер-стріт 221Б. Що в нас тут? Мапа. Окей, прямо за рогом, так? Була така інформація. Тут якась пивна. Добрий вечір всім. Ми тільки не розпочали гру і дізналися, що Ватсон замовив собі книжки і маємо дістатись до магазину, де він їх замовив. Barnes Bookstiller. Ні, це вже ми далеченько. Барокер. Бейкер-стріт. Можливо, сюди. О! А це те, що нам потрібно з вами. У мене перерва, пише пан Барнс. А тут що? Якісь овочі, якась стара реклама. А ти хто? Ха! Вечір добрий. Ну, я думаю, що можемо входити. Я нічого навколо не бачу. А, навіть зачинено. Ну ж тільки вивіска є. Ну, всередині звідси нічого не проглядається. Можливо, звідси буде вхід з середини ось цієї частини. Не дав людині освіжитись, та я ж йому не заважав. Я йому навпаки побажав гарного вечора. Нічого поганого. Ага, і знову ви.
І тут не пройти, і сюди не зайти. Куди ж нам рухатись? Яке у вас тут чудове місце. Is yours for the digging, Mr. Holmes. Don't look at me. If you want the newspaper, you'll have to get your hands dirty. If you come across one of my drafts, please leave it in the bin. If I'm honest, part of me will enjoy watching you rifle through rubbish. Seems only fair after what you did to our flat. У смітті? Цікаво. Вона досі у смітнику. Ось вона що. Тоді нам назад на Бейкер-стріт 221. У смітнику, кажете. Що це? Боже ти мій, яка гидота. A cactus spine. If it gets in your skin, it's awfully tricky to remove, and when laced with poison, the perfect assassination tool. Окей. You were mistaken, Dr. Watson. The paper was indeed dirtied, but not how you implied. It's potting soil. See, Watson? The conspiracy is real. Someone tried to poison me. Poison? You? That's madness. Get the Strand. Get your copy of the Strand here. Sorry, Mr. Holmes. I just sold my Blast. Then why are you still here? boss pays by the hour. No sense in returning early. Скільки розумію, це має продовжувати діалог, а це має бути вільне питання. Any breaking news today? The dog accident. It's the talk of the town. Yes, yes. Besides the tripe on the front page, anything about burglaries? I'm not sure, sir. You're a bright child. I presume you see everything that goes on around here? Nothing gets past me, mister. Then tell me, did you notice anyone suspicious at my door this morning? Like the man with your newspaper? Precisely. What do you know? I know the value of a shilling. Dr. Watson, Sure, now I can take the day off. Цікаво. can you describe the man you saw? He was carrying a lot of books. Up to his chin they were. Never heard of a well-read assassin. Looks can deceive. Велика Hence the кількість appeal of книжок. disguises. Окей. Did you see what he was up to? Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there's a loud bang. I ducked down. Not because I was scared, because I wasn't. I had to protect the merchandise. And all I could see was him kneeling at your door. Як він присів. Окей. Which way did he go? Not sure. I was distracted by customers. Sorry. All right. You earned your shilling. That'll be all. Thanks, Mr. Holmes. Maybe I could be your eyes and ears. If you have more shillings. Окей. Щоб ви дізнали, що є в нас дехто, хто прийшов до нашого будинку із купою книжок і щось робив. Ну, сюди, звісно. Рано в нас поки що даних з вами Get the нема. Strand. Get your copy of the Strand Okay. here. З'явилося нове запитання в покоях мислення. Відкрийте справу, натиснувши S і гортайте покої мислення. Прикріпіть правильний піддоказ, щоб відповідати на запитання. Ага, ні, все ж таки воно мене сюди відсилає, і я маю обрати перше. Хтось зіпсував стет, голка кактуса, можливо, отруєна. Окей. А якщо ми зробимо так, то я можу доєднати, ага, або сюди, або, відповідно, сюди.
Ну, це поки що цікавіше. Окей. Окей. Відповідно, нам назад до книга. А ти все ще відійшов, так гадаю. А ти все ще відійшов. І ти нічого не знаєш. Можливо, з ними якісь нові діалоги з'являться? От з цими от шановними чоловіками. Нічогісінько. Окей, що у нас поки що є? У нас є поки що точно відсилочка сюди до книгарні, але тут наразі нікого немає. І в нас є голка. Можливо, прибрати згори вебку чи якось посунути, бо частково написи перекриває, підказки і так далі. Так, а там будуть лише підказки, там нічого важливого нема зліва зверху. Тут я її можу вниз поставити, але я думаю, що зверху зліва вона нічого важливого не буде перекривати. Там є лише тільки підказки. Там, типу, натисніть це, щоб було це. Це ж суто для мене важлива інформація. Я якраз дивився, як народ проходив Шерлока і дивився шматки для того, щоб зрозуміти, що куди тицяти. І я думаю, що якраз розставлено все окей. Що взагалі тут є? Хоча, блін, як правило, Шерлок лінійний і гуляти довкола не дуже б хотілося, тому що ми можемо просто собі щось заспойлерити. Що ти скажеш? How about that Vogel fellow? He seems rather obsessed with you. Would he do something like this? Why go through all this scheming to murder you? A spine stuck to the newspaper is hardly lethal. A ruined newspaper is hardly the end of the world. We can always buy another. A ruined newspaper is hardly the end of the world. We can always buy another. Блін, не дуже хочеться собі щось проспойлерити. Давайте назад. Він почув бабах, малий про це сказав. Можемо дізнатися, що стало цим бабахом. Що саме він чув. Тут зачинно, тут нікого нема. І нічого цікавого тут теж не бачу. Окей. Слухай, може ти щось бачив? Що ти тут стоїш теж? Нема можливості з тобою поговорити. А ти? Схоже, що це сліди від того самого бабаха, який тут був. Може ви, пані, щось бачили? Ніхто нічого не бачив. Тут точно ні, це вже інша вулиця. Ми там доходили до розваленої частини якогось диліжансу. Пане Easy Limit, welcome back. Анно термонт лібідей. Welcome, друже. І тут з нами ніхто не хоче говорити. Окей, ми знайшли газету. Можливо, ми зможемо її придбати. Або просто взяти. Так я якраз це і хочу зробити. Пані? Не зробити. І тут ні. Так що абсолютно не зрозуміло, куди нам іти. Окей, якщо ми зробимо так. Ага, окей. Свідчення хлопчика.
Але тоді нам потрібно зробити ось так. Ага. Ось як воно працює. Нам потрібно було з вами докріпити доказ. Ага, окей, в цій частині Шерлока так потрібно буде діяти. Добречко. Хлопчик-газетяр бачив підозрілого чоловіка зі стосом книг у руках. І саме цього ранку пан Барнс, місцевий продавець книг, доставляв доктору Ватсону роман «Голка кактуса для тихого вбивства. Гучний звук». Схоже, слід зазирнути в книгарню пана Барнса. Ось воно як працює. Окей, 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 окей. Тепер зрозуміло. Ви можете закріпити доказ для швидкого доступу до інформації справи, відкрити справу з натисніть, щоб закріпити доказ зі світлиною, знайти цю книгарню. Все, питань. Побігли до книгарні. Я думаю, що тепер вона якраз буде розлочена. Нагадує Львів у жовтні. Щось є. Такий, знаєш, жовтень-листопад. В нас насправді схожі карети є і в центрі міста. Але, дякувати Богу, в нас ніхто не сить на подвір'я. О. Окей. Яку красу. Роздивитися. Мішки під очима. Наслідок перевтоми. Ну, в чому ж це вируки? Чорнило від газети? Сильно спирається на праву ногу, болить ліва нога. Високі підбори, хоче здаватися вищим. З роками пан Барнс почав накульгувати, а під очима в нього глибокі темні кола. Результат довгих годин. От знаєте, єдине, що я зроблю? Я трошечки вище піднімлю наш нон-стоп. Бо він закриває оцю штуку. Бо, і от сюди його. Бо, і якраз буде чудово. А вебку, можливо, і справді перекинемо вниз вліво. А ну, давайте я спробую переставити, тому що от тут вона закривається, мені не подобається. От, наприклад, ось так зробити. Бам. Бам. І смокінг сюди ж бам, щоб я, якщо що, міг вебочку закрити. Ну, так, давайте поки що так залишимо. Окей. Добрий вечір, друже. Так, з роками пан Барнс почав накульгувати, а під очима в нього глибокі темні кола в результаті довгих годин важкої роботи. Він не дуже впевнений у собі і намагається здаватися вищим, обираючи взуття на високих підборах. Здається малоймовірним, що така людина могла б взяти участь у злочинній змові, хоча сліди від чорнил на його руках свідчать про те, що саме він зіпсував газету. Пан Барнс усе ще може виявитися трудоголіком, жертва шантажу. У пана Барнса під очима наслідок недосипання і нервової напруги. Він нещодавно почав накульговувати, можливо, його побили. Він носить високі підбори, аби здаватися вищим і сильнішим та в майбутньому відвадити нападників. Панові Барнсу хтось погрожує, він може брати участь у змові проти мене. Боже мій, звідки ж ми можемо взяти цю відповідь? Ну, слухайте, про шантаж нас поки що нема нічогісінько. Жодної Майорі мій любий друже. А що там з історією з мужиком?
А ми от тільки-тільки розпочали, пане Габель. Доброго вам вечора, раді вас бачити із поверненням з 22. Ну, слухайте, жертва шантажу, у нас поки що для цього нема жодних підстав, тому я, напевно, за трудоголіка. Поки що. Mr. Barnes, a word. Oh, for goodness sake. Who goes there? Sherlock Holmes. Now will you please... Mr. Holmes. Golly, I did not see you coming. Would you care to answer some questions for me? Well, I wish I could, but I am deep in the weeds with work. А можна змінити те, що ви поставили? In a month or two. Come now, Mr. Barnes. It will only take a moment. Really deep in the weeds with important things. Well, help yourself to any book. Just pay you to pay later. I trust you, Mr. Holmes. Barnes doesn't seem like himself. Why is he acting this way? You're asking the right questions, Doctor. Let's find a way to coax him out. Окей, а чи можемо от ми тепер змінити про нього свою думку? Ось в нас пан Барнс. От можу я змінити його портрет? А схоже, що ні. А це шкода. Але в нас з'явилось щось тут. Чому Барнс так дивно поводиться? Більш нема що кріпити. Лебеды. Лібіди, друже, welcome back, Елька. Це ми не вирушимо. А тут не залишається тільки одне. До приходу наступного розділу необхідно знайти відповіді на всі питання. Це значок, мислення, щоб перейти до справ. Окей. The ladder is broken recently, judging by the freshness of the wood. А от і його нога. Певно. I could hardly imagine anything more macabre. Каталог екзотичних рослин на Барнсовому прилавку. Називається він «Невмирущі рослини для невмирущого кохання». Ух ти. Basics of cryptoanalysis. Тут до криптоаналізу, криптографія в Єгипті. Ще щось. Тут щось. In the language of Mycroft's secret agents, it's a Мову sign. таємних агентів Майкрофта це знак. Сухі квіти міняють, коли завдання виконано. Цікаво, що їх тут має бути.
Окей. An improvised stand, but it does make the flowers more visible. Ну тут же очевидно, що його на це хтось підбайтив. Цікаво, хто і навіщо. An improvised stand, but it does make the flowers more visible. А що ти тут казав? In the language of Mycroft's secret agents, it's a Їх тут sign. має Dried flowers are побачити. replaced when the job is done. I wonder who the recipient is. The finest view London has to offer. Схоже, що і правда шантаж. Всім привіт. Так, Холмс, з вами лише розберемося. Опа. So, Barnes has a dog now. Who's a good boy? Apologies, but I can't hear you. Please come back later. Окей, схоже, що ми тут все оглянули. А ти що думаєш? Barnes has always been a little odd, but this is uncharacteristic even for him. Тут плюс. Тут плюс. Окей, а можливо тепер у нас є якісь докази, щоб сюди докріпити? О. Тільки давайте це відкріпимо. Полетіли. Зламана драбина. Хотілося б... Ага, тут нічого не буде про твою ногу. Відкріпимо. Зів'ялі квіти на підвіконні. Бам. Свідчення хлопчика-газетяра. Бам. Каталог екзотичних рослин, зламана драбина, книжки з криптології. Ну тоді вже ближче до екзотичних рослин. Ні. У нас просто нема третьої. Окей, тоді давайте відкріпимо і відкріпимо. Ага, це не відкріплюється, тобто це стало на місце. Окей, нам потрібно більше аргументів. Сюди нічого не додалось. Окей. І тут у нас з вами нема одного кольору. Один щаблів на новій драбині нещодавно зламався. На прилавку каталог екзотичних рослин невмируще кохання. Схоже, що нам на вихід. Looking for a cactus needle in a haystack. A spine in a bookstack? No, come on, Watson, think. Можливо, так, пане Ленспір. I like bookshops. One of the few spots in London where you are shunned for making a racket. Блін, таке враження, що нам потрібно щось тут закінчити. Нікуди сюди доступу нема. І ти з нами говорити не хочеш. Ніяк сюди не залізти. Можливо, ми все ще пропустили щось в книгарні? Що воно виглядає доволі лінійно. Ну, типу, і до цього частини Шерлока вони були такі послідовні. Тут ми дивилися. Тут ми дивилися. Тут ми дивилися. Тут нічого, тут нічого, тут нічого. З тобою, малий песик, ми розібралися. І ти зі мною говорити не будеш. Далі, правда? Правда.
Didn't you once tell me that answers usually lie in plain sight? Didn't you once tell me that answers usually lie in plain sight? Лежать прямо перед очима? So, answer's a dog now. Who's a good boy? Didn't you once tell me that answers usually lie in plain sight? Окей, давайте спробуємо поговорити з жіночкою, яка стоїть прямо навпроти. І бачить усе, що тут The відбувається. weather is dreary, isn't it? To be fair, my flowers could use the rainfall. Hello there. What's your name? Lily, I know, not very original. Encouraging people to stop and smell the roses? Our national emblem. God save the Queen. It must take patience and care to produce a bloom so beautiful. I imagine so. I merely sell them. Схоже? Схоже. The pot is damaged. The blow was severe, but softened by something. A familiar spine. Is this what I found in my dustbin? Anything tickle your fancy, Mr. Holmes? Користується макіяжем. Щось підкреслює чи приховує. Блукливий погляд, уникає зорового контакту чи неуважна. Пані, ви мені вже не подобаєтесь. Жалобна брошка у жалобі за померлим чоловіком, якого сама й отруїла. Перевзулася на місці. Кай. І виглядає так, наче прям для неї стоять ці квіти. Нетипово для робочого одягу. Розкішна тканина. Пане гном з 15. Пані Флемінг носить жалобну брошку на пам'ять про померлого чоловіка. Її сукня, пошита з дорогої матерії, не надто зручна для роботи. На її черевиках не видно багна, схоже, вона перевзулась, коли прийшла на роботу. Вона весь час роззирається вулицею, наче щось шукає поглядом, чи може когось. Хоча пані Флемінг шанує пам'ять померлого чоловіка, вона намагається почати життя з чистого аркушу. Про що свідчить її макіяж і гарна сукня. Можливо, вона намагається привернути чиюсь увагу, або ж просто знову навчилася любити себе. Пані Флемінг макіяжем приховує заплакані очі, її сукня, пошита з дорогої матерії, не надто зручна для роботи на дворі. Її черевики не видно багна, схоже, вона перевзулась, коли прийшла на роботу. Хоч вона і намагається забути про свою скорботу, вишукано вдягаючись, пані Флемінг все ще носить жалобну брошку на пам'ять про свого померлого чоловіка. Вона часто замислено дивиться вдалечінь, думками вона блукає де-інде. Зваживши це все, можна зробити висновок, що пані Флемінг досі не оговталась після трагічної втрати. Тут мені подобається, що є про погляд. Але це мені ближче. Окей. Mrs. Fleming, you look particularly lovely today. Is there a reason? Does a woman need a reason to look or feel beautiful? No, but your distant look suggests you seek one man's gaze in particular. Who told you that? Nobody. Merely a keen eye and some simple deduction. Well, I'll kindly ask you to keep your keen eye to yourself, Mr. Holmes.
Квіти. Наш доказ – це квіти. Це добре, і це добре. Але почнемо з квітів. What do you make of the flowers in Barnes' shop window? Well, they could use a bit of water. Do they mean anything to you? Mean anything how? I'm not sure I follow, Mr. Holmes. Why do you think they're there? Are you suggesting the flowers are for me? It seems likely, does it not? Oh, I hope you're right. І ось це мені подобається. Are you sure you're asking the right person? I'm just a flower seller. Цікаво. One of these things is not like the other. Come again? The cactus. Those fearsome spines can prove a dull to remove, and the sap is often toxic. And a rose thorn can give you tetanus, but we still grow them. The cactus seems comparatively harmless, though you have me thinking it must be valuable. I was under the impression that you knew its price already. Your guess is as good as mine. The first time I saw this cactus was when I came back from my break. Are you sure you're asking the right person? I'm Ти just ж a нас flower намагалися seller. отруїти голкою на аргумент. I'm afraid I can't help with that, Mr. Holmes. Are you sure you're asking the right person? I'm just a flower seller. Цікаво. I don't know anything about this, sorry. І це ні. I'm afraid I can't Драгуль help with that, точно Mr. ні. Holmes. Барнс ні. I don't know anything about this, sorry. Are you familiar with Mr. Barnes? Yes, no, not really. Well, in a way. What on earth does that mean? I know who he is, of course, but we haven't shared much more than a look. A look? Yes. Each morning I go for a walk in the park with my dog, and most days I spot Mr. Barnes there with his new puppy, so we see each other. Actually, we once met briefly while our dogs played. He was quiet and seemed unsteady as he approached, but since then, we've never spoken. I often see him staring through the shop window. Sometimes I wonder what he thinks about that would etch such longing onto his face. Докази оновлено. І я це не можу відкріпити. То це гарантовано правильна історія. Окей. Найс. Пан Барнс поставив на підвіконні букет засохлих квітів, сподіваючись привернути увагу квіткарки пані Флеймінг. Він сподівається, що вона зайде до нього, щоб порадити йому, як краще поливати квіти, або ж таким учинок може бути просто виявом його розпачу. Барнс анонімно подарував їй кактус, замовлений з каталогу на його прилавку. Сумнівний вибір, звісно, але для Барнса він є символом вічного кохання, оскільки в каталозі ці кактуси описуються як невмирущі рослини. Це явно той самий кактус, який він зронив на примірник Стренд, що лежав під дверима Бейкер-стріт 221-Б.
Цікаво, що він сам про це скаже. Окей. Окей. I think perhaps I have been chasing shadows. Do not despair, Mr. Holmes. Even the best of us make mistakes. We better tell Mr. Barnes what we've learned. Mr. Barnes, I know what you did, and I know why you did it. I'm sorry, Mr. Holmes. I can't hear you very well from behind the door. You ordered a cactus from the plant catalogue and then left it for Mrs. Fleming as a gift. You place flowers in the window to get her attention and wear high heels to appear taller and more desirable. You are her secret admirer. I couldn't read this morning's edition of The Strand because it was covered in soil and spines. I know you dropped a cactus on it and then fled. Barnes, it's Dr. Watson. Rest assured we are not interested in disclosing your personal affairs to anyone, including Mrs. Fleming. Please come out. All right, then. So, you know what happened then? I was on my way back from the post office, having picked up the cactus and some books. It was quite an awkward package, heavy too, and when I got to your door, I dropped the cactus in your paper. Forgive me. I needed that paper to prove a theory and prevent a crime. Your actions were rather disruptive. Your clumsiness carrying the post is matched only by the clumsiness of your romantic gesture. Oh, it's true. I am useless with this sort of thing. I'm not even sure if Mrs. Fleming noticed. As in most things in life, truth is the answer. Cease with the abstruse signals and anonymous gifts, and simply talk to the woman. What is the worst that can happen? She rejects you, and you are freed from this endless purgatory. That... Yes, you are correct, of course. I do have a slight tendency to overthink things. Thank you. So, at last, we return to the matter of the paper. I'm investigating a string of burglaries. Did you perhaps read of any before the edition was spoiled? I don't recall, but you're welcome to read our copy for yourself. You had an issue of The Strand here all along? Well, naturally. I am a bookseller. I have a subscription to every magazine and newspaper in London. So you ought to be familiar with the concept of burying the lead. Oh no, my apologies, Mr. Holmes. I'll make it up to you however I can. I am an expert on obscure languages and translation and Yes, okay. Just give me the paper. А насправді, згоден з паном Спіром, що все було простіше, якби він просто підійшов до цієї жіночки і сказав, що вона йому подобається. Сам накаламутив воду і не робив проблем довкола. Вибух калійної селітри сколихнув доки. Це, напевно, той самий бах, який чув малий. Учора вночі мирний сон містян, які живуть біля лондонського порту, порушили гучні вибухи. Над доказами здійнявся густий червоний дим. Це хлопки, я знаю, сьогодні про це СБУ писало. Відомо, що на момент вибухів біля пірсу H3 був пришвартований торговий корабель «Москва». О, вже не пришвартований. Який готувався до плавання в Європу. Жодних коментарів від представників порту поки не було, і наразі невідомо, чи були на борту Москви члени екіпажу. Свідки бачили, як калійна селітра висипалася в річку, проте відтоді доступ робітників порту до сторонніх до місця подій було обмежено. Отже, на офіційне повідомлення про інцидент доведеться зачекати. Причому цю ж гру випускали в 2023 році. Чуваки не просто так брали саме цю назву корабля. Це гарно. Піде. Ти тільки підійди до жіночки. Tell you what, tomorrow's edition of The Strand is on me.
Окей. Добре, з цим розібралися і дуже, до речі, прикольно зробили на початку гри таку можливість якраз потестувати гру і потицяти в різні боки, щоб була можливість поєднати там перші штуки, зрозуміти, як працює гра. Це дуже прикольно. No? Well, only that you have a rare faculty for Плюс deduction and pattern recognition. And that perhaps, if ill-applied... I see things that are not there. Yes. It is London. There will always be burglaries. Doesn't have to mean anything. So it seems. Forgive me. Without something to occupy my mind, I turn into an entirely different animal. Which brings us back to my news from earlier. I think I have a case for you, a real one. Truly? Indeed. Though perhaps not as thrilling as your stories from Cordona. A patient of mine, Captain Stenwick, told me that his servant disappeared. I said I knew just the man to help. What do you say? Oh, Watson. Yes, I know it's not the most tantalizing mystery, nor the story to launch my writing career. But... It's brilliant. Let's go. Oh, good. Well, his house is nearby. Come. Оце вже справа цікавіша. Ну що, зрозуміло, як працює гра, і тепер час взятися вже за першу серйозну справу. Ти нічого не хочеш сказати? І тут нічого не відкривається. Stenwick is just down the street from Barnes's bookshop. Дай пройти. Далі по вулиці від книгарні Барнса, а може ми тоді не в той бік пішли? Чим закінчилась попередня частина, Ватсон зник. Блін, я не дуже хочу спойлерити, чим закінчилась частина детективу. Ті, хто ще не проходив Sherlock Holmes Chapter 1, закрийте вуха. Там була вся історія пов'язана з тим, що той самий Ватсон, який був біля мене, це був плод моєї уяви, якщо ти кажеш саме про історію Sherlock Holmes Chapter 1. Це якраз історія про Кордону, яку вони згадують, і наскільки я знаю, після Sherlock Holmes Chapter 1 нічого не виходить. Тобто, це і є наступна частина після. Так, маєток. Напевно, ось це, ага, не виглядає. До речі, чимось схоже на будинок наш із Chapter 1. Is this lousy attitude of yours because of my altercation with Inspector Lockhart? Did he put you up to this? Sir, the inspector has nothing to do with it. I'm telling you the same thing I tell anyone seeking a missing person. Good day, gentlemen. Forgive the intrusion. Captain Stenwick, this is my colleague Sherlock Holmes, the consulting detective I told you about. At last, a professional. This useless officer refuses to do anything about Kimmy here, my missing servant. What was your name again? I shall be certain to inform your superiors. Sergeant Ruffles. It's my superiors who made this decision, sir. Why has the police department decided not to help? We investigate murders, thefts, fraud, arson, real crimes. A servant walking away from his master is not our highest priority. That said, if we find Kimahia breaking the law, we'll be sure to notify Captain Stenwick. Okay. Have there been other disappearances lately? Of course, here and there. But when life is tough and opportunity comes knocking, you can't blame those who answer. Now, I must be off. Best of luck in your search. You heard that, didn't you? The way that man spoke to me. I shall need your written testimony. Then we can lodge a complaint. Captain, perhaps Mr. Holmes' time is better spent learning about your servant, so that he may begin his investigation. Ah, yes. Quite right. Fire away. Давайте почнемо так. When did you last see your servant? Kimmy here normally brings me the morning papers, but yesterday I had to get them myself. He must have escaped the night before yesterday. Позавчора ввечері. Tell me about Kimahir. He's foreign, a Maori, all the way from New Zealand. Biggest man you've ever seen, and as strong as two.
dark hair, and fearsome tattoos. He doesn't speak a whit of English, never bothered to learn. But I made do with pointing. I invested a lot of money in him, so he must be found. Okay. May I see your servant's bedroom? His shack is in the garden. You can't miss it. Did you search the room? Of course, but only to check he wasn't lying dead inside. Everything seemed normal at a glance. I take it this is the first time Kimahir has vanished? Undoubtedly. The man seemed terrified of the city. I think it was all the noise. He never left this estate. Should he cause any damage, I will bear the responsibility, for it was I who rescued him from savagery and brought him here to England in the first place. Танцюємо хаку. Is there any reason Kimahir may have left? I should think not. He had all he could have wanted. Gainful employment, new clothes, and all the cabbage he could eat. Did Kimahir make off with anything of value? Heavens, no. I would have mentioned it to Sergeant Ruffles. Still, he must have fled with some money on his person. No, no. I kept his wages in my safe. For security. All right, Captain. I think I have enough to get started. We shall Блін, first суворе take a життя round. помічника Go 19 ahead. сторіччя. I'll be here, mentally drafting my complaint. Ну, з цим все зрозуміло. Типу, він звичайний багатій, в якого був слуга, який йому потрібен. Жив він, кажуть, в саду його халупа. Життя мрії, ага, те ще. Зосередженість допомагає вловлювати різні подробиці про навколишній світ. Коли з'являється хвилясте зелене коло, тисніть Q, щоб детальніше оглянути певну річ. Не забувайте перекріплювати відповідні докази, без цього деякі зачіпки не відображатимуться. Окей. Що це? Щось, певно, з його дому. Можливо, це якийсь музикальний інструмент? Ну так, щось, я думаю, в той бік. Або в мене ще є одна ідея, що це може бути, але я не думаю, що... Ні, все ж таки, я думаю, це музикальний інструмент. A Maori nose flute. Gurus, they're called. В мене була не така ідея, пане Ленспір, але ваша теж нічого. It's made of hessian. Is Sten really so miserly? Окей. Це щось на обігрів. No air coming through it. Button jobs. The remains of a meal. Бараняча кістка. The ashes are long since cold. Що це? A heavy chemical odor. Lend me your nose, Doctor. Ah, I'll never forget that smell after my time in Afghanistan. That's an opioid, Mr. Holmes. Опіоїди. Impressive. The sack of grain retained the shape of an impact. Someone hit their head here. Тут була бійка. Телескоп. A small navy spyglass. Окей.
coming through it. No air coming through it. Добре, якщо так. Давайте так почнемо. Портрет. Ой, нам би зайве позабирати. Хатина Хімігі. Піде. Вісник свідчення капітана Стенвіка. Піде. Та ні, то в нас тут... Ні, у нас, в общем, достатньо доказів, щоб сюди йти бавитись. Ще раз, що ти мені тут даєш? Та в мене нема наступний попередній. Вона мені не дає перемикатися. Тобто я знаю тільки про те, що він виживав. Кань, а більше нічого тут не підсвічується. Так. Цікаво. Може щось тут було, що я не помітив? О, тут ще щось було, що я не помітив. Опа. A scrap of Hessian. Шматок мішковини. These were sturdy boxes. It would have required a serious blow to break them. Наче хтось сюди когось закинув. І тепер ще, певно, буде ось тут. О, ми тут співставили. І тут співставили. Окей. Тут ми два зробили. Добре. І нам пропонували закріпити доказ. Так, ми його закріпили. Окей. Кімія вже в хатині в саду. Але не можна нічого рухати все одно. Тільки одна версія стоїть. Is this a Tanifa, a Maori water spirit, or something else? Either way, it's giving me chills. А якщо не ти тут курив, якщо тут курив твій господар? Stenwick makes a servant with him to the shed. Think you know someone? Could
could have left these tracks? They seem fresh. Колеса. Do you think Kimmy here had an accomplice in his escape? Або його звідси вивезли. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. А тут у нас не такий самий ключ. Yes, Denwick is no angel, but he's one of my friends. Please try to remain courteous. Someone moved a cart to this spot and then took it elsewhere. Can't see it anywhere in the garden. The rag reeks of smoke. Someone plugged the chimney. Причому спеціально. Але поки що абсолютно незрозумілий мотив. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. This disappearance is intriguing, no? I cannot make head nor tail of it. Можливо, тепер ми зможемо щось доєднати, а? Окей, нам потрібно знайти ключ. Єдиний ключ, який в нас... Ось як це робиться. Але самого ключа нема. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. А в нас вліво. І ти далі хочеш, щоб він був закріплений. Ні, ти хочеш, щоб я про це поговорив.
Я думаю, що час повернутися до пана Стенвіка. І про це з ним поговорити. Where on earth are you going with this? Are you joking? Why would I know this? Ні, давайте про ключ. The door to your garden has an interesting lock. Yes, I have uncommon locks on every door of my mansion. It makes them harder to pick. Kimmy here and I both had a set of keys. I'll need to borrow them. No, you'll need to do what I tell you to do. Examine the garden. Цікаво, він нас далі не пускає. Are you joking? Why would I know this? I thought you were meant to be intelligent. Is this spyglass familiar? I don't recognize it. Could it be Kimahia's, perhaps? I doubt it. I never saw him with it, nor could I suggest how he might have come by it. I came across a pile of Hessian clothes in the shack. Are they Kimahia's? Yes, I had to give him something to clothe himself. He seemed unfazed by his bare skin, but I found it distracting. Цікаво, що він нас не пускає далі. Why are you still here? This disappearance is intriguing, though. I cannot make head nor tail of it. В нас залишається тільки один елемент, This який lock ми is не quite знаємо. unusual. It appears that the key should be bent to the right. Ні, якщо тут пройти всередину. Looks like a knee print. Цікаво. A shoe print, roughly size 11, with a worn-out sole. These are a workman's boots. Робітничі черевики. Це точно не Стенвік. Chewing tobacco. Жувальний Someone тютюн. knelt here. The amount of chewing tobacco suggests they were waiting a while. Amazing, Mr. Holmes. To read the ground like an open book. Ага, а тепер в нас є різні варіанти того, що тут відбулось.
Давайте їх подивимось. Ні, з цього важко буде починати. Давайте з цього. Або ти сам курив. Або що? Ага, бо ти звідси просто запхав сюди і закрив. Окей. Невідомого тут бахнули. І хтось тягнув. Ну точно не цей варіант. Окей. Я думаю, що тут воно злетіло. Це мені до вподоби. Окей. Або ти сам. Це ближче, якщо хтось тебе тримав. Окей. 45-й розмір, робітничі черевички. Або ти сам тут сидів, але навряд чи в тебе був би жувальний тютюн. А чим відрізняються ось ці два? Ага, тим, що тут є підзорна труба. І ти з підзорною трубою сидів і підглядав. Ну окей, якщо нам сказали, що в нього не було підзорної труби, це більш схоже на правду. Окей. Тут так, там ми кладемо, що його отруїли. Але якщо його отруїли, то тоді, відповідно, тут не було бійки. Якщо ти вже був в стані під чимось, можливо, дійсно тебе просто тягнуло. Ну це точно ні. Або ти був здоровань, якому вистачило сил, щоб спробувати дати тягла тому, хто тебе намагався отруїти. Просто якщо ти його тягнув, то як ви впали? Ти його тягнеш. Ти типу перечепився. Оце мені не подобається. Як тоді в нас залишилося обличчя? Типу, він сам перечепився, і той, хто тягнув слугу, падає обличчям сюди. Ну ні, тоді вже радше потилицею падає. Навряд чи він на 180 обертається довкола і падає туди обличчя. Оце мені не подобається. Може реально в нього ще були сили дати тобі хоча б раз? Там обличчя чи взагалі голова? Слухай, ну схоже, що це ніс і очі, дивись. Мені здається, що це обличчя. Ну, окей, з цим поки що не знаємо. Вивозять тебе, ти везеш їжу, точно ні. Хтось везе їжу, точно ні. Ну, блін, якщо ми залишаємо цей варіант, то потрібно було нести непритомного. Тобто тут ми тоді маємо залишати, що просто ти не зграба і ти сам впав.
Ну, та тупо перечепився, тягнув важкого маорійця, перечепився і впав сюди. Ну, це просто краще пасує до цієї версії, яку ми вибираємо. Просто якщо його отруїли і він чинив опір після цього, то ми не бачимо, як цю бійку було виграно. Так, якщо ми кажемо, що маорієць його опрокинув, то ми не бачимо, чому після цього маорійця тягнуть. А варіантів, що це маорієць тягне когось, нам не підходить, тому що він зник. Ні, залишаємо так. Окей, і в нас залишаються тільки двері. Точно не ти. Так, і ти забрав його ключ, який був ось там зверху, відвіз його туди. І тут хтось з підзорною трубою. Окей, затвердити. Surveilling from afar, the intruder waited for a window of opportunity. When Kimahir went to sleep, the man crept up to the shack and slipped narcotics down the chimney pipe, then blocked it with a cloth. Kimahir inhaled the sedative and fell into a deep sleep. The intruder tried to move him, but the man was heavier than expected. The intruder fell on the sack and dropped his spyglass. In order to transport the servant, he had to use the cart. The final challenge was opening the garden door. Luckily for our intruder, Kimahir had the key in his shack. Ну, які ми з вами молодці. З першої спроби? Окей. Тільки залишається питання, хто це і навіщо. Це точно йде мова про зловмисника, це його. Тому що одяг це самого чувака. І в нас є розмір твого взуття. Сліди в саду капітана Станвіка. Ну, але це не сюди. Ні. А це ми вже не можемо закріпити, правда? Правильно. Ха. У нас тільки це є. А це ж ніяк не підходить. Ось цього елемента нам не вистачає, можливо, ми його дістанемо з розмови. Давайте спробуємо сюди. І тут нам не вистачає синього. Ні, нам не вистачає поки що. Треба повертатися, говорити зі Стенвіком, нам не вистачає поки що нічогісінько, щоб зробити докази самостійно. Але, можливо, це нам щось скаже. Якщо зараз почне знову морозитись, то він в цьому замішаний. You'd best have found something by now, gentlemen. I found the residue of narcotics in Kimahir's brazier. There are several explanations, perhaps your servant's recreational interest, or an attempt at poisoning. Cut to the chase, Mr. Holmes. I fear that someone may have spied upon Kimahir. Likely the owner of the spyglass I found earlier. It appears they were watching for some time, as there was an impressive amount of chewing tobacco on the ground. And your point? You said that you checked the shack earlier. Did you notice the cart tracks near it? Now, one ought to expect a servant to make regular use of such a thing. Indeed, I would have overlooked the detail were it not for the cart's absence. If, as you say, Kimahir never leaves your estate, then where did it go? I expect answers from you, Mr. Holmes, not questions.
I won't keep you in suspense any longer, Captain. Kimahir was abducted by the owner of the spyglass. When your servant fell asleep, he slipped a narcotic into Kimahir's brazier to make him sleep even more soundly. In order to carry a man as large as Kimahir, the intruder stole the cart Цікаво, як він зреагує. right out of your garden. Now, hold on. All this simply to tell me what I already know. Why haven't you found him yet? I only arrived a moment ago. It is, frankly, incredible that I have Дощ на already вулиці, deduced яка so much. вишиванка під час Every дощу. second you dawdle here, waiting for me to stroke your ego, is another second wasted. I'm not interested in the how, the why, or the who. I am only interested in recovering my investment. Spare me the claptrap, boy, and go and fetch my servant. Блін, але мені здається, що він не пов'язаний з викраденням. Мені здається, що він просто мудак. Ну, типу, я не бачу в нього ані мотиву, ані того, що він зараз злякався інформації, яку ми надали. Але він мудак. Truly, there is no better evidence of a man's nature than the way he treats those who help him. And you, sir, are a brute. The cruelty of your ignorance about the Maori people, your selfish attitude to a man's kidnapping. The point is, Captain, we're telling you this for a reason. The intruder fled through the garden door, and we need a key to follow his trail. Well, then you should have led with that. Here you go. I hope you'll return soon with good news. And in the meantime, please teach your companion the art of brevity. Окей. А туди такого сліду немає, правда? Правда. Не сюди. Сюди. На цьому тебе відвезли, так? Sturdy rope, professionally tied in a Portuguese bowline. This knot is often used by sailors to create a bosun's chair. Wheels picked up grass along the way. Kimahir's cart, I gather. Мгм. Це що таке? A strange substance. I have my suspicions based on the color and consistency, but would you care to hazard a guess, Doctor? Roy Soulsby. Could that be the name of our man? Well, it's odorless, but from the way it absorbs water, I'd say saltpeter. Then we're in agreement. Well done. Слідчі дії завершено. І тепер ми маємо це все діло поєднати. Окей, давайте від'єднаємо те, що є. Ага, ні, цим вже я не від'єднаю. Візитівка, морський вузол, гаманець, рештки жувального. Візитівка. Ні. І це ні. І не труба. Вона вже прив'язана. Морський вузол.
Особливий вузол, підзорна труба та сліди черевиків, які наносять робітники. З усього цього можна зробити висновок, що викрадач Кімігі – матрос. Тепер би про самого Кімігі поговорити. Це правильно і одне неправильно тут. Знову морський вузол? Ні, і не рештки жувального табаку. Ми встановили, що викрадач Кімігі найімовірніше був моряком, що його гаманець забруднений калійною селітрою, що в лондонському порту нещодавно стався вибух саме цієї речовини. Усе вказує на те, що пошуки Кімігі слід продовжити в лондонському порту. Часу обмаль, потрібно якнайшвидше знайти візничого та їхати в порт. Окей. Що там, кого там забанило? Не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України. Завжди вдячний таким потворам, які нагадують мені про таку добру і хорошу справу. Будь ласка, не забувайте, під стрімом є посилання. Якщо вам подобається те, що ви бачите зараз на екрані, будь ласка, 5, 10, 15, 50 гривень, у кого скільки є можливість, на допомогу нашим хлопцям і дівчатам на передовій. Потвору, дякую, що нагадав. Окей. Ну що, в порт? The Strand proved not so useless after all. The saltpeter accident, Doctor, do you recall? The port of London. Of course. Так, що так, ми з вами впоралися з цим ділом. We shall need to take a cab there. Нам потрібен диліжанс. Везіть нас в порт, будь ласка. Ого. В порт. В порт. Питань нема. Цікаво, ми йому кажемо, що ми в порт їдемо? Я думаю, що можемо, ми все одно будемо повз нього пробігати. Але там десь був цей. Там десь візничий був на вулиці. Ми повз нього пробігали десь чи біля магазину, чи десь тут. Десь тут недалеко був. Тут. О, можливо, ви, пане візничий. Будь ласка. Ви поліція, вибачте. Переплутав. Можливо, ви? Пане? О. Ви не можете повернутися після виходу. Переконайтеся, що завершили усі справи, що хотіли зробити. Ну, в мене більше нічого нема. Where to go? The port of London, please. I will show you where to stop. Завершіть розділ перший, поворот не туди. Секунду. Криваво-червона ніч. Ні-ні-ні. Пане візничий, мені назад. Ні-ні-ні-ні. Я обізнався, вибачте, будь ласка. Гарного вечора, всього найкращого. Розділ другий. Кривава ніч. Муа! Те, що нам з вами треба.
Так, чатик, перерва на одну хвильку і летимо далі в другий акт. Продовжуємо нашу подорож. Думаєте, це Vice City? Ні, все ж таки думаю, що це Лондон. Mr. Holmes, what a compelling mystery we have stumbled upon. Perhaps I have the premise of my next novel. One kidnapping does not a story make. Stop! A black cat crossed before us. It's a bad omen. I do not take you for the superstitious type, Doctor. Such things are mere fantasies, tricks of a feeble mind. One imagines a physician would keep a surer footing in reality. Perhaps, before the war, my time abroad was difficult. Once, I came across an Afghan, bleeding, who I could not save. He pressed a rosary into my hand. A gift, he said, so as to gain God's favor. After that... Dr. Watson? Yes, well, I shan't get into details, but sometime later I found myself lost in the desert. Dehydration set in, and things grew ever more dire. The man's words came to me. I said a prayer and placed the rosary on a rock. A gift to gain God's favor. And you were rescued? Yes. A detachment of British soldiers found me. To whom I'm grateful. Without their diligence, you would not be standing here and I would not have this case. I'm sure you have another explanation prepared, Mr. Holmes, but I think I shall cling to the occasional superstition all the same. To each his own, Dr. Watson. So long as it does not interfere with my methods, do it. We must press on, cat or no cat. The question remains, why abduct Kimmer here? Плюс. Поважний джентльмен не хоче, щоб вода змочила йому пальто, це правда. До речі, в Британії вважається гарною, непоганою прикметою, якщо чорний кіт перебігає дорогу. Так, не знаю. І знаю, що британці дуже відносяться із забобонами до різних воронів, які літають, особливо ті, які літають довкола Тауера, пов'язані з їхніми старими легендами і приказками. Але так, на рахунок котів, мені теж здається, що це більше наша прикмета. It appears that the saltpeter explosion rattled the locals. Can't blame them for staying at home. Але як прикольно поєднується і так, похмурий, темний Лондон із такою
недобру історію, яка тут починається. Мені поки що атмосфера дуже подобається. З нами говорити не збираєшся. А ти? Угу. Давайте це спробуємо Excuse закріпити. me, О. just one question. I think I can help you. Візитівка Солсбі. Зазвичай його можна знайти біля доків. А можливо, ти перед тим поговориш? А якщо я так закріплю? І люди тут. Пане, не хочете з нами говорити? Ні. Біля доків. Окей. May I ask you something? I can't tell you because I don't know. Який приємний чоловік, а? May I ask you something? Sorry, sir, I can't help you. Допоможіть. Гірвиша немає вже тиждень. Будь ласка, скажіть, якщо побачите. Спитайте Даю у нетрях біля порту. Червона тканина над входом у будинок. Could you help me? Of course I know. To cut a long story short. Кажуть, що пан Солсбі може оглядати корабель, який вибухнув учора біля 3-го пірса. Третій пірс. Схоже, ми тебе знайшли. Excuse me, just one question. I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Help me, please. As much as I'd like to help you, I know nothing about this. Як глянути, тут всі не дуже привітні. Не дуже. May I ask for your assistance? As much as I'd like to help you, I know nothing about this. Ні, ну відповідають поки що доволі вічливо, насправді. May I ask you something? It's a shame I can't answer your question. Оце схоже на корабель, який якраз вибухнув. Not in the mood, mate. Shoo! Pardon me, sir. I am looking for Roy. Not again. Yes, I'm Roy, but I can't help you find your uncle or whoever you've lost. Now, what makes you think I would inquire about missing people? You are the 4th person to ask this week. Just because I work at the port doesn't mean I keep track of everyone who comes here. You say we are not the first to ask you about a disappearance. Do you recall anything about those who came inquiring? I only remember the foreign woman. I didn't catch her name, but those are her posters hanging up everywhere. She has badgered me twice now, but I still don't know nothing. And this woman can be found? No clue. She was talking gibberish. May I ask what you're doing here? This is where the ship sank the other day. I'm trying to work out how we'll remove it. Now, where was I? Багато плям від печатного чорнила. Вська мит.
Вузька. Окей. Зріст близько 165 сантиметрів. Блін, ти міг витягнути такого велетня? Львівська митниця! Ну, нарешті все зійшлось. Кишеньковий годинник Волтем. Новенький, чисте золото. Чисте золото? Ніфіга собі. Відсутній м'язовий тонус, не надто сильний. Блін, як би ти міг його витягнути? З вигляду англієць близько 165 сантиметрів на зріз середньої структури. Мені вже подобається корупціонер. Англієць близько 165 на зріз середньої структури. Відсутність суттєвого візового тонусу свідчить про те, що пан Солсбі не може похвалитися силою. Він не схожий на викрадача Кімігі. На його лівій кисті є сліди відпечатків. Видно навіть частину напису «Вузька мит». Схоже, на Солсбі працює митником. У його кишені лежить новісінький годинник марки Волтем Гілсайд. Лише корумпований митник може дозволити собі таку дорогу річ. Окей, якщо так. На його лівій кисті є сліди відпечатки. Працює митником. У його кишені новісінький. У митника точно немає грошей на таку дорогу річ, тож Солсбі міг вкрасти годинника. Корупціонер мені подобається. Схожий. По корупціонера. Have you seen this before? My card? Where did you dig that up? At a crime scene near Baker Street involving a young servant's kidnapping, I might add. No. Someone used it without my consent. How else would it end up there? Все? That boat explosion stopped most traffic coming into the port. Guess I'll be without work for a while. Цікаво. Wonder why people are going missing. Puts a man on edge, you know. Ми тепер до неї? Ні, ну тут надто ще мало. І тут теж надто мало, звісно. I could do with a pint of the cursed mermaid. With the thought of walking in this fog. Нам потрібна червона. А ти що скажеш? It's a large harbor. If our kidnapper is hiding here, finding him won't be easy. Без сумніву. Без сумніву. Потяг. Ну і сюди я не бачу іншого входу. May I ask you something? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else.
Червона тканина. Блін, може це і справді було тут, я її просто не помітив. Давайте ще раз обіжимо. Ну ні, тут червоний дах, але ну аж ніяк не тканина. I need a little Dutch courage to walk in this fog. But I'd have to walk through the fog to get to the pub. That's just cruel, that is. Нічого більш нема. Окей. Там є світло у вікні. Може збігаємо туди. Тканина, але не червона. Зачинено, зачинено. Може ви щось знаєте? Is this familiar to you? Sorry, sir, I can't help you. Yeah. Are you able to help me? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Окей. Ну тут ми були знизу, давайте поверху побігаємо. Ти, я думаю, теж нічого не знаєш, правда? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Все зачинене. Якась фабрика. Can you satisfy my curiosity? Sorry, sir, I can't help you. Ніхто нічого не знає. І тут червоної тканини над входом нема. І ти теж нічого не знаєш, правда? Sorry, sir. I can't help you. Не дивуєте. Слухайте, пані, а може ви знаєте? Excuse me, just one question. I wish I could be of help, but I can't. Sorry. Нічогісінько. Все зачинено. May I ask for your assistance? As much as I'd like to help you, I know nothing about this. Ти що, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачив. How can I help? I could try and flag someone down. Якби що ти сказав? If we stay out much longer, I'm going to need some supper. Do you feel like a meat pie? If we stay out much longer, I'm going to need some supper. Do you feel like a meat pie? Потім поїмо. Ну, ми точно маємо рухатись не в бік порту. Нам потрібні міські метри.
Воно мало бути більш лінійним. Я думаю, що воно мало бути в теорії десь біля того корабля. Is this familiar to you? Sorry, sir, I can't help you. If we stay out much longer, I'm going to need some А sun. це тільки пожерти. Що за людина? І ти нічого не знаєш, так? Sorry, sir. I can't help you. Ну тут принаймні... О! Те, що потрібно. Найс. Ти не схожий на Даю. Is this where I may find Dea? You read the poster? Yes? You know where my brother Girves is? Sadly, no. Well, not yet. Where did you last see Girves? He worked at a, warehouse. This man, Roy Solby, gave him the job. He paid him a necklace. How would you describe this Soulsby? He was big and strong. He had a big scary eye. Значить, все ж таки нашого корупціонера підставляють. Like it was made of metal. І здоровезний дядько якраз міг би витягти нашого слугу з будинку. Окей. Do you still have the necklace that Soulsby gave to Girves? Girves left it near the shrine. I tried to sell it to buy Amma medicine, but no one wanted to buy. I want to speak to Dea. Is she around? Amma, my mother, she got sick after the fire. Big red smoke. She couldn't breathe, so I took her to the doctor. Now I am in charge. Наче як йому ще хочеться щось сказати, але вже немає чого. This cheap pendant looks like silver, but it's only made of tin. No surprise the boy couldn't sell it. Брат? I miss Girves. Do you think he's okay? I should have helped Amma put out the posters. If she hadn't been in the smoke so long, maybe she wouldn't be sick. I'm sorry about my English. I try hard, but the rules don't make sense. It's stupid. If I need to, I'll work to support my family. Just like my brother. Окей. Але ми тепер точно знаємо, що нашого корупціонера підставляють. Може тут ще щось є? If we stay out much longer, I'm going to need some supper. Do you feel like a meat pie? Пройти. Тут нічого, тут нічого. А якщо ми зробимо ось так? Emma's gone and Girves too, so I will be staying here. Окей.
Треба про це поговорити з нашим корупціонером. Ми зараз... Де? Ось тут. А нам потрібно ось сюди. Ми йдемо прямо під пірс, сюди, сюди, сюди. А все ж таки тебе намагається хтось підставити, а? На диво. Свідчення хлопчика. I have been told that you hired Dea's son, Girves, right before he vanished. His brother also said you had a metal eye. What do you make of this? Tell that him to stop making things up. Що перестав видумувати? І більше тобі нічого не цікаво? I need a little Dutch courage to walk in this fog. But I'd have to walk through the fog to get to the pub. That's just cruel, that is. I need a little Dutch courage to walk in this fog. But I'd have to walk through the fog to get to the pub. Блін, цікаво. Два зійшлося, що для одного не вистачає. Недостатньо у нас поки що доказів. Ну і для цього тим паче недостатньо. Окей, які в нас є варіанти зачепитися? В нас є лікар, до якого відвезли. В нас є чувак із залізним оком, про якого можна попитати. Я думаю, що таку зовнішність мали б запам'ятати тут. Окей, а ми з вами не пробігали, правда, повз міську лікарню? Але десь вона 100% є. Може десь в цей бік, наприклад, лікарня, десь тут. Ми тут ще з вами не були. До лікарні сходити? Ту саму думку. Якраз. Ну, в нас тут просто два шляхи. Або шукати чувака з залізним оком, або шукати лікарню. Тут просто інших варіантів нема. Прикольно вони зробили типу нейрони, а це і в попередніх частинах Шерлока було. Так, мені теж подобається, як вони пов'язують тут думки і пов'язують різні зачіпки. Це прикольно зроблено в Шерлоці. Це плюс. Або піти жрати з Ватсоном. Теж варіант. Так, нам потрібен лікар. Або чувак з залізним оком. Або одне, або друге. Де ж тут може бути лікарня? Ні, тут ми були, я пам'ятаю, це червоний колір, але можливо цей червоний колір це є типу лікарня? На жаль, ні. Do you know anything about this? Sorry, sir, I can't help you.
У нас тут є значок, що ми про це можемо поговорити? Ну, про це ми вже говорили. Так, сюди можемо, я думаю, що спробувати запитати. Could you help me? Sorry, sir, I can't help you. Просто, можливо, про це знову потрібно поговорити з хлопчиною? Тому що з ним все ж таки один діалог лишався. Але він не ставав активним. You satisfy my curiosity. I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Волокі, цибоки. Тин-тин-тин, десь сюди спробувати склади. Русалка, третій пірс, портові нетрі. Блін, ну, по ідеї, воно мало бути десь тут. Там, де живуть люди, там мала бути лікарня. Може, в русалку забіжимо, попитаємо в людей? Можливо, хоч тут з нами хтось поговорить? Oh, hardly a reputable establishment. I've seen worse. Greetings, miss. I'm hoping you can help us. We shall soon see. I heard tell of a recent explosion in the port. What do you know of it? Ah, yes. Something exploded in a ship's cargo hold. Caused a terrible blaze. The sky was red with smoke till morning. Where precisely did it occur? The ship sank near the third pier, next to the dockyard. Have you ever heard of a man with a metallic eye? I've seen him even. Dirty Summers is the name. Брудним Nasty out, Сомерсом. with a silver ball in place of a missing eye. I shudder to ask, but where does one find a dirty Summers? He likely signed on with a ship. I am not one to spy on others, let alone him. I see. My advice, keep away from him. Бліда, потріскані губи. Сліди блювоти, ранкова нудота. Трохи збільшений живіт. Пані. Так ви в положенні? Трохи затісні штани. Шинкарка вагітна, але термін невеликий, на що вказує трохи збільшений живіт і ознаки ранкової нудоти. Утім, потріскані губи і бліде обличчя свідчать про погане харчування. Вона ще не знає, що при надії, тому носить свій звичайний одяг, хоча тепер він на неї трошки затісний. Шинкарка вагітна, але термін невеликий. Про це свідчить погане харчування. Вона намагається приховати збільшений живіт, вдягаючи затісні на неї штани. Ух ти. Ну, я думаю, що радше перша. Вона б могла вдягати щось ширше, якщо не хотіла б, щоб інші про це дізналися. Окей. Miss, what if I told you that you are in the family way? No, really? Oh, thank you, sir. How would I, a simple woman, have ever known without your help? You must be a doctor. In a manner of speaking. He's not. He merely has the ego of one. I apologize, miss. Mr. Holmes is fond of his observations, but I am the doctor here, not him. Do you need any help? I'm fine, thank you. Would rather not discuss my condition, nor let word of it spread. А ні, все ж таки приховувала. Окей. Have you been drinking? А таке, знаєш. Never heard of it. А таке. Have you been drinking? Never heard of it.
А хоч Doesn't look like щось. anything to me. Are you familiar with a Roy Soulsby? Roy Soulsby? I know the name, but he's not one of my regulars. My guess is that he works somewhere around here. What do you know about this poster? A foreign woman asked to put it up. She's plastered them all over the pool. Any clues as to her whereabouts? None. It was hard to understand what she was saying. Окей, ми принаймні дізналися, що на одному з кораблів працює наш чувак, якого ми шукали. Можливо, тепер у нас достатньо свідчень для того, щоб зробити... Ну от, хто викрав? Це тобі не подобається як варіант? Ні, недостатньо. Нам потрібно його шукати. Ну і тут, звісно, недостатньо. Але в нас тут маячить, наче ми тут маємо щось зробити. Окей. Його викрав брудний Сомерс. Викрав Кімігію. Схоже, Рой Соулсбі може бути співучасником. Окей. А на це в нас достатньо? Ні. What can I get you? Нам би про цього брудного Роя з кимось поговорити. Я думаю, що нам потрібно повертатися до Сомерса. Ну, вірніше, навпаки. Нам потрібно поговорити про Сомерса. Думаю, що на третьому пірсі. Але звідси потрібно вийти. Ну, що ти мені скажеш про нього? What are you gawping at? Протистояти? Ого. Shall take my leave. Ну, немає інших варіантів. What are you gawping at? Окей. Mr. Soulsby, you know more than you're letting on. What makes you say that? A man named Dirty Summers was involved in some recent kidnappings across London. He used your name as a cover for his deeds. What? Really? That doesn't mean I'm involved, though. Your calling card was found at the crime scene. That's enough to make you a suspect. You cannot be serious. І нам потрібен третій успішний доказ. У нас є, зі слів пана Солсбі, якась іноземка кілька разів запитувала його про зниклого хлопця, себе вона розкрив усього оголошення. З вигляду... Ні. Пан Солсбі не знає нічого про нещодавнє зникнення. Шинкарка...
що в мене нема третього доказу. Ну, блін, іноземка, але... А якщо його свідчення самого, типу, ми знаємо, що він брешець, і можемо це використати як аргумент. Ну, просто це краще, ніж іноземка, про яку він нам і так казав. Його особистий портрет. Щось типу годинника, наприклад. Ну, мені подобається ідея з його свідченнями. Блін. Give me one moment. Mr. Soulsby, you know more than you're letting on. Ну, це без сумніву. A man named Dirty Summers was involved Ну, in... ці два підходять ідеально. Boulder Dash. Sorry, you lost me. Mr. Soulsby, you Колон know ні more при than you're чому. letting on. Пане Клаглак, welcome back з 26. A man named Dirty Summers was involved in some recent kidnappings across London. He used your name as a cover for his deeds. What? Really? That doesn't mean I'm involved, though. Boulder Dash. І це Sorry, ні. you lost me there. Mr. Soulsby, Що ж you know третє? more than you're letting on. What makes you say that? A man named Dirty Summers was involved in some recent kidnappings across London. He used your name as a cover for his deeds. What? Really? That doesn't mean I'm involved, though. Your calling card was found Ці at the два crime scene. That's гарантовано, enough to третє make не you зрозуміло. You cannot be serious. Але я б спочатку все ж таки, я б не хотів давати остаточні, я хочу протестити решту, хочу знайти третій. What makes you say that? Ці два, ну вони прям не викликають сумнів. Окей, давайте спробуємо те, що ми з вами думали. Його свідчення самого. Колон ми пробували? Ні. Свідчення шинкарки. And how do I fit in all this? Sorry, you lost me there. Окей, останній раз пробуємо, якщо ні, підемо шукати чувака з оком. Але я думаю, що без того, щоб натиснути на нього, ми його не знайдемо. Давайте його з самого свідчення спробуємо. Саме все решта спробували. Останній раз тестимо. Я не пробував. Візитівка точно, викрадач точно. Оголошення, свідчення. Портрет. Ну все. У нас не вистачає одного доказу. Де ж мені тебе знайти? Ти попитаємо в людей. Ну, 2 з 3 там без сумніву, а третій ми наче з вами намагаємося запхати сову на глобус. Ну просто натягнути. Ну точно, нема третього переконливого аргументу. Можливо, нам хтось все ж таки скаже про цього чувака. Can I ask you a question? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Do you know anything about this? Все ж таки вважаю, що треба надавити на корумпованість, щоб він розколовся. Excuse me, just one question. Розумієш, в мене нема третього аргументу, який би підійшов. Усі мої решта, окрім цих двох, вони тупо не працюють.
Мені теж подобається ідея на нього тиснути, але в мене просто нема третьої переконливої. Хоча б чогось. А ніякої зачіпки третьої нема, тільки дві. Може в шинку ще хтось був? Мені здається, що ні. Але можемо спробувати. Давай спробуємо. В шинку ще хтось був. Можливо, я і справді не помітив. After the incident the other day, it seems customers are staying at home. Це просто другий вихід, походу. Не, нікого тут нема. Це просто безліч різних виходів на вулицю. If we stay out much longer, I'm going to need some supper. Do you feel like a meat pie? Це тільки жерти хоче. І це четвертий вихід на вулицю, я вгадав. А ні, це вхід десь всередину. З другого пірса. Знищу будь-яких шкідників, будь-якій кількості оплати лише готівкою, запитувати Герванта. Ну, все. Я виходу на вулицю. Гервант, лол, найс відсилки? Це... цей? Is this familiar to you? As much as I'd like to help you, I don't know about this. А, це з Відьмака, я не про те думав. Excuse me, just one question. I can't tell you because I don't know. У мене просто більше немає ідеї, окрім як тиснути на нього. В нас немає інших варіантів. Нема більше нікого, ніде, ніхто не знає про чувака з оком. Давайте спробуємо дотиснути. Два аргументи в нас точно є. Третій не можемо підібрати, але можливо так спрацює. Окей, перший доказ у нас беззаперечний. Раз. A man named Dirty Summers was involved in some recent kidnappings across London. He used your name as a... Якщо це не спрацює, єдиний варіант, який бачу, це йти до малого. Другий аргумент беззаперечний. Ні, це теж не працює. Він все одно тільки два. У нього візитівка. І все. І третього нема. Your calling card was Ну found at просто the нема. crime scene. That's enough to make you a suspect. You cannot be serious. Вагітна шинкарка. Ні. Свідчення хлопчика. Блін, тут хоча б згадується його ім'я та прізвище. Це точно ні. Ну, ідея з корупцією може бути. Що, хочете корупцію пробувати? Або корупція, або свідчення хлопчика. It's true. And that's before Nice. the gold watch. It's brand new Прошу, and дай very вам на збір. expensive for a customs officer. Clearly you have found yourself another source of income. I'm sure Nice. Scotland Yard will be delighted to Nice, investigate further. nice, nice, All right, nice, stop. nice. Look, it's not as it seems. Муа, ідеально. I did not partake in the kidnappings. I'm all ears, Mr. Salisbury. Yes, I know Summers. He paid me to turn a blind eye to his business in the warehouse area. Just that, on my word. You did not tell me which warehouse he used? I do not recall, but I used red paint to mark unsupervised warehouses. Ought to be one of them. What else can you say of Summers?
He's a regular at the Cursed Mermaid. Goes there with his crew almost every evening. Це остання частина? Так, 23 рок. I don't know. I assumed just for a drink. Окей. Зламався. Але що ми з цього отримали? I need a little Dutch courage to walk in this fog. But I'd have to walk through. І тепер нам на склад, на той самий, який ми бачили. Полетіли. Цей склад був у нас ось тут, там де склад, тому що тут буде швидше знайти. Та-та-та, я теж думаю, що це той, що з Христом, той, що ми думали, що лікарня. Він, здається, був ось тут. Думаю, там, то це. Ось тут він був, правда? Тут 11, ми проходили вище і там далі. Ні, не туди, ні. Дай за іншим поворотом. Який ми намагалися відкрити, і він був зачинений. Я думаю, що він був якраз зачинений саме перед цим. Ні, він далі був, тому що це 10-й. Значить, сюди. Ні, 4-й. Назад. А десь пропустив поворот. Тут. Ага. Що він точно був двозначний. Але зачинено. І часто ходить у паб проклята русалка. Якщо нічого нема тут, то підемо назад в прокляту русалку. Якщо тут нема, то ще там був один док з червоною фарбою. А може ти нам скажеш ще щось додатково тепер? Протистояти? Ніфіга. Do I have the feeling that you know more about dirty summers than you're letting on? I have nothing more to add, sir. Цікаво. I failed to follow. Are you finished? I have glasses to wash. Вона вагітна від нього. Може бути. Why do I have the feeling that you know more about dirty summers than you're letting on? I Може have бути. nothing more to add, sir. Ну, блін. Для неї в нас точно недостатньо доказів. Ні, го спочатку його знайдемо. Ні. Спочатку знайдемо цього чувака і потім, можливо, вона. Окей, го назад на склади. Там був ще один склад, правда, на якому була ще теж червона фарба? 12-й закритий. О! Ідеально. Блін, ні. Ніяк. А що в нас залишається? Тільки тиснути на неї? Шукай бекдор? Шукаємо. Excuse me, just one question. I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. А десь ще був склад з червоною фарбою. Ми з вами знайшли 12-й. О, 8-й ще є. І 8-й зачинено.
Ані 12, ані 8, 10 зачинено. Is this familiar to you? I don't think anyone here knows the answer. Тисни на малого, він батько. Ніфіга, які цікаві версії в чатику. Неочікувано. Ні, тут же нема фарка. Ну і нема як зайти. І ніхто нічого не знає. Що, пішли тиснути на неї в русалку, якщо не можемо знайти вихід? Цікаво, які в нас є аргументи. Ну, давай. Why do I have the feeling that you know more about dirty summers than you're letting on? I have nothing more to add, sir. Портрет роя. Ні. Кулон. Ні. До чого це до неї? Enough. I have hard evidence that Summers was involved in recent kidnappings across London. I'm not surprised. So what? Тепер треба про вагітність. Візитівка. Це може бути її свідчення. Свідчення Роя ми обирали і вони не спрацювали. Хоча для мене виглядало логічно, що він сказав про прокляту русалку, що він тут буває часто. Вона сказала, що бачила його не так часто. Окей, давайте її самі свідчення. You sure you ain't been drinking? Are you finished? I have glasses to wash. Твій кулон? Why do I have the feeling that you know more about dirty summers than you're letting on? I have nothing. Може реально твій кулон? Enough. I have hard evidence that Summers... I'm not surprised. А тут вже немає про кулон. Окей, давай сюди спробуємо. You sure you ain't... Are you... Enough. Її свідчення не спрацювало. Його свідчення. A customs officer Nice. Bowlesby testified that Summers was a regular here. You must know something about his business. All I know is his drinks order. Блін, це мені подобається. Або все ж таки кулон, дивіться, знову повернувся, до цього його не було. Або вагітність, або кулон. Ну, вагітність краще, ну блін, ну це... Просто кулон це тупо здогадка з неба, а ось це прям дуже добре. If the lives of the missing do not concern you, then I would urge you to think about your unborn child. Are you threatening me? Nothing of the sort, but that doesn't mean that there won't be consequences for your silence. Everyone knows you happily served Summers and his crew. Should the police come knocking, you'll be the one going away. And none of us wish to see you raise a child behind bars. Now, spare yourself the trouble and tell me all you know. Okay, okay. Summers hired my private room. I think he used it to recruit people, but I haven't seen him in a few days. He paid me cash, so I paid him no attention. Nor did I touch anything inside.
Here's the key. Go and do what you will. Just leave me out of it. Ух, це було важко. Strongman need for moving crates in warehouse area. Свіжі подряпини, глибоко. Yes, окей. Паркер і Уільямс, Манчестер. Накладна 01Б. Дата 20 вересня 82-го. Покупець Оскар Сомерс. Вантаж. Високоякісна парусина. Упакована в дерев'яні ящики. Кількість 50 ящиків. Усього 50 фунтів стерлінгів. Дякую, Санечко. 5 shillings. That won't go far. Що в нас залишається? Ага. Робота полягає в транспортуванні ящиків на складах. Брудний Сомерс наймає чоловіків у приватній кімнаті пабу. Слідчі дії завершено. Відповідно, ми можемо усе решта докидати. Де Кімігія зараз? На кораблі. І тепер нам потрібно на склади. А це поки що не працює. Окей. Звідси транспортуватись не можна. Ближче. Ближче. Але думаю, що все ще на 12-му. Впевнений, що в 12-му. По-любому 12, тільки там була іконка взаємодії, тож згоден на 1000 з 1000. А де він був? Ось тут справа. Чи ми його пробігли щойно? Ні, четвірка задалеко. Тут і направо? О! 100% 12. Опа. Вставте в замок, а де вибрати, це регулювати. Цікаво. Що? І що нам потрібно? Ага, ось що нам потрібно, все я зрозумів. Ще раз. Центрально трошки вище і це трошки нижче. Що правильно розумію, як це працює?
вони усі мають бути, напевно, вище першого. Окей. Щось типу такого. Ага, центральний ми якраз відкрили, лівий на один вище, правий суттєво вище. Ще раз. Або ви маєте бути просто на одній лінії. Або ви усі маєте бути на одній лінії вище. Ага. Почекай. Давай, це, наприклад, зробили ось так. Ти став... О, все правильно. Це зробили ось так. Найс. І лівий десь на один нижче, ніж центральний. Ось так. Найс. Окей. Знайдено місце для розслідування. Really, Holmes, this ought to be beneath you. As my brother would say, it is for the greater good. The layers of rust will prevent any movement. Дякую, Сенс. If we stay out much longer, I'm going to need some supper. Do you feel like a meat? Ти хоч про щось окрім їжі думаєш? This crank saw some use. Привіт, гарного стріму. Дякую, як тобі, Шерлок, чи варто купувати? Ну, я попередні частини пройшов із задоволенням, але цю я тільки розпочав. Ми десь години-дві бігаємо, і враховуючи, що це детектив, що нічого не можу сказати. Поки що цікаво, ну типу, поки що сюжет він чіпляє, принаймні. Я від усіх частин Шерлока кайфанув. Ну і тим більше купуєш гру і підтримуєш українських розробників, це ще й додатковий плюс. Засохло багно, земля з лондонського порту. The scratches are fresh, left by something metallic. There are a couple of marks on this end. Well oiled and well maintained. Fit for a crank. I can't do it with my bare hands. А можна його підняти? A hidden passage, just as I expected. Ну,
У нас нічого не лишилося зверху, правда ж? Ні, нічого. Красені. Амінь. Wait Амінь. here, Watson, and keep an eye on the doors. I'll scout. Я зроблю ось так і буду паралельно вечеряти. Що, чатик, страшно? Нагодуй Ватсона? Ні, поки що я тільки сам себе годую. І то не так, Солька мене годує. Якби не вона, я б тут як Ватсон від'їхав вже. Wait. What's happening? Добрий вечір. Що відбувається? Опа. What is this place? Where am I? А ось. Яка краса. Як козаки Ктулху бороли. Справді так. Strangely cold. Something is missing. This cannot have been under the port of London all along. Is it an illusion? The only way forward is the abyss. Єдиний шлях вперед – це безодня. Phew, I didn't die. Невірно, я зрозумів. Стрибай одразу, в мене навіть секунди не пройшло, як в мене зійшлося перше з другим. Але ми були праві. Стрибай Х2. My heart, be calm. Яка краса. Боже ти мій. Гра стала подобатись мені суттєво більше. Наскільки ж це неочікувано для Шерлока. Цікаво. Але двері закрилися. Можливо, є якийсь певний
Безодня? Ні. Не безодня. І ти будеш сама закриватися? Але якщо я біжу, я переходжу цей місток, ти одразу зачиняєшся. І що з тобою робити? Добре, йдемо назад. Окей, а якщо потрібно стрибнути в ту частину безодні, де впала штука? Впало наліво. Пішло наліво. Ні. В протилежний бік від того, куди впало. Впало направо, ми наліво. Знову ні. Якщо потрібно, їх просто всіх скинути. Лишився один. А тепер? І вони відновилися. Окей. Давайте скинемо всі, і коли скинемо всіх, спробуємо увійти. Ну, єдина логіка, яку я бачу. Поки що. Ми з вами намагалися стрибати. Ми з вами намагалися в протилежний бік від них стрибати. Ну, відповідно, давайте скинемо усіх. Лишилося два. Останній, і воно після цього відновиться. Останній, пробуємо йти. То що ж ти будеш робити? Гадаю, усе спочатку. Абсолютно, тотально не розумію. Є хороші ідеї в чатику, тільки від людей, які ще не проходили гру. Ну, спочатку було очевидно не стрибати. Ну, верніше, навпаки, стрибати. Окей, і якщо побавитись... Дивіться, давайте ще раз. Давайте, щоб вони відновилися. Скільки взагалі спочатку? Раз, два, три справа. Раз, два, три зліва. Давайте рівновагу зробимо. 2-2. Окей, давайте повернемося до цього. Короткі кроки, сліди червиків. Короткі кроки. Не швидкі, тільки коротенькі.
Нижнє підкреслення Ендрос 25 зверни увагу на кроки на підлозі. Дякую. Якраз одночасно з твоїм донейтиком ще раз до них повернувся. Дякую, друже, за підтримку. Окей, давайте залишимо, наприклад, не 2-2, а 1-1 і спробуємо просто повільно йти. Не бігти, а просто повільно йти. 1-1. Або навпаки, взагалі тільки одного залиште. Ну, я там! Окей, якщо логіка взагалі не в кількості, а логіка в тому, щоб правильно йти. Ось ми дійшли, ось ми зупинилися. Ось ми дійшли, ось ми зупинилися. Чи я маю швидко бігти, а в цих частинах іти повільно? Давай навпаки ось так спробуємо. Тут так. І тут полетіло. Окей, тут ми точно йдемо. Йдемо аж сюди. Побігли? От гамно. Ще далі побігти. Дійти аж до других кроків і тільки там бігти. Негідник. Він вміє стрибати вперед, ні? Добре, давайте просто спробуємо дійти. Блін, можливо, реально не треба бігти. Просто дійти. Нам в той раз майже вдалося дійти. Блін, ну нам прям дуже вдається. Так, будь-який момент, коли ми тиснемо Shift, він закривається. Тільки дійте. Somewhere else. How? Окей. От за що поважаю, так за наполегливість. Навіть там, де намагаєшся наїбати скрипти. Дякую. Дякую, пане Рюбшин. It's harder to breathe here. Як же це неочікувано в Шерлоці. What is that? Боже, яка краса, давай стрибнемо. Oh, no! Unspeakably revolting. Це спрацювало, блядь. Чудово.
Яка краса. Цікаво. Заплющ очі. Коли око заплющене, ти відкриваєшся. Ти відкрилась. Ти закрилась. Але я маю на тебе дивитись. Добре. Ми зрозуміли, від чого залежать двері, а від чого залежить ось це. Ага, чим ми далі, тим вирівніше. Ага. Окей, як з дверима бути, ми розуміємо. А от як бути з землею, не розуміємо. Важко йти спиною, чат. Але звідси буде легше. Head is already spinning. When will this end? Клас. There are two recesses. Дві. Певно, ось ці двері мають відкритися, коли ми вставимо дві виїмки. Ну, заповнимо дві виїмки. Можливо, відрізняються символи? Кружечок зверху.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І логіка потрібна зворотня, так? Якась нелогічна дія. Кожна поки що дія тут призводить до успіху тільки нелогічні дії. Ти задом, закривати очі, стрибати в безодню. Що можна робити максимально нелогічно, коли стоїш перед зачиненими дверима? Чекати? Просто нічого не робити? Не намагатися їх штовхнути, відкрити? Навпаки, йти на себе? Та, назад на себе. Окей. Окей. Десь 42 розмір, бугнак, фаг, є, чіткі краї. Вийти з гри. Теж можливий варіант. Oh, that is truly revolting. Frozen and pulsing almost like it has a heart. Причому один череп на дві. Перший є. One down, one to go. Якщо перші двері були тут, другі напрошуються, щоб були тут. А ми підемо десь сюди. От треба просто от прям протилежно від наших дій. Бля, працює. Клас. Дуже гарно побудований оцей шматок світу. Прям дуже гарно. On my head. What just happened? Ми стали назад. Але відкриваються вони так само на себе. Окей, ми бачили ось ці чи ці? Ні, тут ми не були. Ми бачили раз, два, три. What kind of trickery is this? Раз, два, три, чотири. Пішли зліва направо. Залишились другі зліва. Якщо вони не змінюються місцями кожен раз, коли ми знову з'являємось тут. Стоп, не змінюється. Ну ніяк. Це ніяк не скласне. Тут по дві голосні на купу приголосних. Ми це ніяк не складемо. Окей. Якщо піти тупо в ті самі двері, в які ми пішли перший раз. Ось ці були двері, правда? Треба щось найменш логічне. Ці двері були перші, правда? Ми тут знайшли. Ні. Можливо, вони змінюються місцями. Але... ну тут же був слід.
Але ти йшов навпаки назад. Ось чому. The stench. Ось чому. Ну так, це супер нелогічна дія. Розвернутися і подивитись на двері, з яких ти зайшов. A strange stone. It almost feels alive. Що це поруч? Це метал? Ця гра настільки інтерактивна, що коли Михайло зайшов у двері, в мене вимкнуло світло. Яка краса. До чого ж гарний шматок. І наскільки ж це неочікувано. John? What is it, Holmes? Як би тобі сказати, друже, що там? Так в двох словах. Watson? Holmes, where are you? Holmes? Holmes? Are you all right? Fine. Watson, I'm fine, thank you for asking. Fine? By Jove, you should have heard the way you called out my name. It was just a game of shadows. I'm glad. This place gives me the chills. What are we dealing with? Something that's finally interesting. Кто? То-то-то-то-то. Лху. То-то-то-то-то. Кто лху? Did you hear that, Watson? I hear you. Kianak, Flegethor, Lebumna, Siaha, Inguft. Finglui, Maglanafa, Cthulhu, Rilia, Waganagal,
Fatagan! What on earth? How is that possible? Допитливим зуби не потрібні. Ха! Здобуто досягнення. I hope we are close to finding our answers. This place is unsettling. Зламані нігті, шматочки засохлого багна. Прокол. Cyanosis of the lips, marks on the neck. This man was strangled. His abdomen is severely bloated. Цікавий початок. At least 24 pendants, all identical and made of tin. Штати. Someone got their hands dirty painting this with blood. An American passport. Amos Colby. Ім'я Амос Колбі, рудий, очі карі. Дата і місце народження 20 квітня 52-го, Бостон, Массачусетс. Дата виїзду з країни 22 вересня 82-го. Ззаду на паспорті намазюканий кров'ю малюнок. Це якась морська істота, можливо, восьминіг. Нортвудське агентство, таємні розслідування будь-якого виду та складності. Заради вас ми обшукаємо весь світ. Пенсильванія Лейн, 154, Бостон, Массачусетс. Що, як, хлопці, знайшли? Божки, який ніж. Ой-ой-ой. I've never seen a pattern like this before. Old blood stains. Продавай в стімі ніж. It seems made for simple experiments. I wager they could not afford a better set. This box contained a narcotic substance, much like the one in Kimihir's brazier. Black Edelweiss Institute established 17-something. Ага, тепер у нас тут є можливість перемикати. Або так. Або так. У вас в руках був ніж. Або ти його задушив, а ти молився. Ну, звісно, ти душив, ти молився, а ви його не ножем вбили. Тому що на ножичку були старі сліди. Ні, точно ні. Це було ось так. Окей, перше, зрозуміло. Oh, potent. This sensor has more narcotic residues. What on earth? It
Looks like the scribbling of madmen. Стоп. Ух ти. Як же він сміється? А як же? Окей, перше ми змогли зрозуміти завдяки ножу. І завдяки тому, що він був задушений. Тут Шерлок нам сказав, що це схоже на малюнки якогось безумця. Але окрім цього, ми не знаємо, був тут натовп, чи він був один. А звідки ж ми можемо про це дізнатися? Ну, місць довкола багато. Ну і ця історія про культизм. Блін, воно мені... Ну, чисто за логікою мені натовп би хотілось тут. І під те, що в нас є навколо, тут точно жив не один. Чувак. Окей. Miserable food, mass-produced. Так, для великої кількості осіб. Їх тут точно було декілька. These clothes are missing buttons. They were forcefully removed. Dumpra, a staple of lecturemen's attire in Nepal, gathered from dozens of people at the very least. Ага, це хтось з когось зриває одяг. Або хтось кидає добровільно. Ну, звісно, добровільно. Це ж культисти. Яке насильство в храмі. Ви що? Люди тут всі божі. Яке в святому місці може бути насильство? Гріх навіть про таке думати. Ай-яй-яй. A small bloodstain, but not serious. Deep scratches left in a frenzy. Без гудзиків зривають? То тоді гудзики були б десь на землі. Але зараз подивимось. Типу, логіка в тому, що якщо я в тебе зриваю ззаду, то твої гудзики розлітаються вперед. Аргумент згоден. Давай, зараз подивимось. Якщо на підлозі знайдемо, то може бути. Може бути. Хороша ідея. The strength it would take to carry this crate, let alone break it. Так, і цей чувак, походу, в труні не дуже добровільно сидів, теж згоден. Ні, це він зсередини, я думаю, пробув. Ще раз.
тебе запхали і забили, і ти зсередини почав шкрести. Або ти вже зсередини нашкрібав і тебе відкрили. Ще раз. A small bloodstain, but not serious. The strength it would take to carry this crate, let alone break it. Тебе сюди поклали і потім відкрили. І надвелика сила, щоб відкрити так. Якщо ми кажемо, що так, то це значить, що він був в труні, намагався звітом вилізти, вишкрібав собі зверху, шкрябав. Краще закинь 500 гривень на Збройні Сили України, а сьогодні в мене Sherlock трошки. Ну те, що його прям закидали сюди отак, мені просто взагалі ця версія не подобається. Ні. Те, що його могли туди запхати і потім звітом дістати, залишивши його там на певний час, мені більш подобається. Точно більш подобається. Окей. Тут залишаємо так. Давайте сюди повернемось. Ми з вами говорили про гудзики. І тут в нас з вами було наступне. Або люди добровільно кидають. Або зривають. Ну, ідея, ці зривають і гудзиком мені подобається, я згоден. These clothes are missing buttons. Їх зірвали. Окей, їх зірвали. Залишаємо те, що їх зривають. Окей. Давайте сюди спробуємо. І це останній Sherlock 23-го року. A small bloodstain, but not serious. Але звідки це з'явилося? Типу, тебе запхали всередину, і коли відкривали, сюди якраз важелем тиснули, і воно зачепило тебе.
Ну і воно сходиться з тим, що ти вже був мертвий тоді. Ні. Ні. Точно так. Окей. І в нас залишається однісіньке. О, чи не та це картина? That explains my hallucinations. Де ми були? Вихід. Тут все бачила. Але ще один елемент має бути в нашому пазлі. Ух ти. Я думаю, що це фотки розробників гри. Угу, надто сучасні. Але тут нема ніякого елементу з ними пов'язаного. Добре, Сідхартха, що ти не розробник. Окей, але тут нема нічого. Бачите, є останній елемент, який машину знайшли. Останнє оченятко десь є. Це встановили. Це встановили. Це встановили і це встановили. А що ж залишається? О. I told you that black cat was a bad omen. We shouldn't be here. А що ж реально залишається? Стоп. Ось що залишається. Someone used mud to draw a cross in a rectangle. Why? Окей. Людське волосся, кров. Так, якби головою сюди мамнули. These clothes were crudely cut off someone. An American, judging by the style. Fine rope work. Cut by a finer blade. Ти тут був зв'язаний, декілька разів головою дав назад. Типу, тут ми... Це ти є там? Ну, точно не це. Ми знаємо, хто там сидів. Тобто в нас є варіант цей, і він у нас сходиться з ножем. І є варіант, що ти тут просто сидів.
Чи є в нас ще якісь сумніви, бодай в чомусь? Тут тебе точно душили. Тут ви всі були культом. Там же мотузка розрізана. Ну і тут чуєш, є звук того, що розрізають мотузку. Тут він просто сидить. Чуєш? Це ось сам. Тут так. Там зірвало. Тут ми досі не знаємо, чи ти був один, чи вас було багато. Але, ну, блін, місць тут багато. І це так. Окей. Четверте? Четверте? Блін. У мене навіть не було сумніву на рахунок цього. Я сумнівався на рахунок натовпу. Their abductors stripped off their clothes and discarded them in a pile. The prisoners were kept in a soporific trance by the use of narcotics. A few tried to resist, but alas, in vain. After a few days, everyone was stuffed in a crate and sent elsewhere. Only one captive was left behind. He was strangled to death on this altar. What the hell is happening, Holmes? Calm yourself. Опа, маленький. Cannot be. What is it? Oh my God. Яка краса. Please tell me we found all we needed to, Holmes. I think we found a bit more than that. Yet we have no clue as to where those people have been taken. And that's where you're wrong, Watson. We have more than enough. I just need to connect the dots. How about you pack your suitcase in the meantime, my dear fellow? Just in case. Слідчі дії завершено. Хто той морець на вівтарі? Паспорт. Рекламна листівка. Чоловік на вівтарі – це приватний детектив із Норвудського агентства, що в Бостоні. Схоже, пан Колбі розслідував загадкові зникнення, але його спіймали та вбили злочинці. Куди відправили викрадених?
Олов'яна скринька і події на складі. Одне не збігається. Викрадач? Оголошення про роботу. Викрадених спрямовує до інституту Чорний Едельвейс. Він заснований у 18 столітті, розташований десь у Швейцарії. Такс. Певну ключову інформацію у справі можете знайти в архіві. Відкрити справи з допомогою це. Пошукати це в архіві. Місце перебування. Європа. Дата заснування. Там було 18, правда? Якщо не помиляюсь, 18. Галузь діяльності. Інститут Чорний Едельвейс. Освіта? Приватна? Немає даних про доказ. Окей, якщо ми ще так зробимо. Ага, третє не можна. Медицина. О, медицина. Інститут Чорний Едельвейс розташований у швейцарському Інтерлакені. Заснований у 1789 році професором Келлером. Цей інститут спеціалізується на лікуванні психічних розладів та залежностей. Наразі його очолює професорка Гайгакс. Dr. Watson, how does a trip to Switzerland sound to you? It sounds unexpected. What makes you think we should head there? It's all about the box with narcotics and Mr. Colby's clue, the cross inside a rectangle. Put two and two together, add a dash of research, and what do you get? The Black Edelweiss Institute in Interlaken, Switzerland. If we hurry, we can still catch tonight's train. Шепіт із темряви, розділ 2, завершено. Трапез година 10. As grateful as I have been for your company, Dr. Watson, I'm afraid you shall have to investigate Та може і досить на сьогодні. Hello? Mr. Holmes, I fear you overestimate Просто боюсь, що ми не встигнемо цей розділ повністю закінчити. You are a military man, a bastion of British. Я думаю, що ми якраз приблизно пройшли половину, правда? 4 ж розділи мають бути у грі в цілому, друзі. My troop was ambushed in a village with innocents caught in the crossfire. Too many to help. Man with the rosary. He was one of them? A translator, yes. We were trapped. 6 soldiers and myself. I thought it was the end. But Lieutenant Paget refused to go quietly. The men prepared for a final stand. I rose to follow, but Paget shook his head. He told me to run, that I had other men to save. They charged, and I fled through the rear. So you see, Mr. Holmes, I am a coward. The logic seems inescapable. Yes. You, a surgeon by trade, would have been perfectly useless in that conflict. What? Oh. And how many men have you helped since? Ailments eased, troubles tended? No more than a handful. Truth be told, I have become somewhat of a recluse.
How many people could you help with 30 years ahead of you? Dozens? Hundreds? Hatchet was correct. You can cease your self-recrimination. Holmes. Історія Ватсона більше підходить під Silent Hill, щось є згоден. I would start with, I am Dr. John Watson, may I look around? Цікаво. 7 або 8, наче ніфіга собі, пане Окс. Ви впевнені? Але наскільки ж було неочікувано. Я думав, що, знаєте, ми якось поступово будемо до Всесвіту Ктулху тягнутися. Тобто, я думаю, що це буде в якійсь, наприклад, наступній локації. Ми коли з'явилися в паралельному вимірі, я просто здурів. I have already taken the liberty of sending a letter on your behalf to request a visit. And what of you? I shall be pursuing other avenues. Should you see anything troublesome or improper, simply notify the local authorities. Otherwise, try a little analysis yourself. You know my methods. Apply them. Уф. Яка краса! Гори божевілля. Інститут Едельвейс. Ха. Але добре. Але, друзі, думаю, що це якраз ідеальний момент, щоб зберегтись на сьогодні на розділі під номером 3. І на сьогодні закінчити наш перший стрім по Шерлоку Холмсу. Не знаю, як ви, я отримав задоволення. Дуже класний початок і просто неймовірний перехід був від першого до другого акту. Дуже крута частина, де почався Ктулху, і гра точно спонукає її проходження далі. На цьому на сьогодні все. Наступний стрім по Sherlock Holmes The Awakened буде в цей четвер. В понеділок, завтра, у нас з вами буде замовлений за бали каналу стрім по Counter-Strike 2. Кого цікавить побігати, постріляти, приходьте завтра після 18:00. Вівторок та середа. Вівторок, я думаю, що у нас буде один день вихідний, а в середу ми з вами бігаємо далі в Хардстоун. Продовження Sherlock Holmes The Awakened у будь-якому випадку у четвер. Дякую, що дивилися, дякую, що були тут. Окремо подяка тим, хто сьогодні підтримував стрім сапку та донейтом. Приходьте завтра на КС2. Усім, хто дивився на ютубчику, не забудьте тиснути лайк. Обійняв.